вакцина не просто так придумана і всі якби приймають. Це потрібно для того, щоб виробився імунітет. Це не зовсім не захищає від того, що ви захворієте, але це захищає від важких наслідків. Тому я вважаю, що вона необхідна. Процес вакцинації Чернігівський IT-кластер проводить втретє. Ми будемо вакцинувати колег з компаній, які підтримують діяльність кластеру бустерною дозою. І ми, ну, як адепти і фанати вакцинації, не могли не запропонувати колегам таку опцію, незважаючи на те, що в цілому вакцина є в доступі і, ну, це невелика проблема. Поки що в основному це підприємства, якісь з певні колективи. Вони вже зв'язуються з нашим мобільним центром, викликають мобільну бригаду. Там дійсно велика кількість людей, великі списки. Загальне населення дуже-дуже скромно поки що. Изначально прочитал в новостях, что делает бустерную дозу, что она больше эффективна. Лично я опирался на статистику, на какие-то исследования ученых зарубежных. Ну, просто узнал в новостях, потом узнал, что у нас компании проводят, ну и решил. Я как медбудущий работник считаю, что она все-таки обязательна, поскольку, ну, все-таки это большая защита идет от коронавируса. Более чем как для двух вакцин, для двух доз. У меня родители все привиты, бабушки с дедушкой привиты, то есть у меня вся семья привита. Зв'язок з координатором з вакцинації регіональним. І вона цього разу нам допомогла організувати бустерну дозу. 9 чернігівських компаній беруть участь у бустерній вакцинації. Менша кількість у нас бажаючих. Перший раз ми вакцинували 500 плюс співробітників і колег. Але очевидно, що цього разу, скоріш за все, десь 300 буде людей, які вакцинуються. Я вчився на ветеринара, я добре розумію, як це все працює. І я хочу, щоб це поскоріше закінчилося. Оце карантин і все остальне. Я роблю її особисто для того, щоб якнайшвидше вийти із цієї ситуації, яка склалася, і повернутися до звичайного ритму життя. Ну, і вважаю, що чим більше людей це зробить і в найкоротший час, тим краще. Для нас важливо, ми хочемо бути здоровими і щоб у нас не було ніяких проблем з цією хворобою. Я вважаю, що всі мають вакцинуватися від цієї хвороби, щоб у нас був якби спільний імунітет і щоб ми скоріше вийшли із цієї, скажімо так, я не скажу, що це прям криза, але це дискомфорт. Ми бачимо в цьому смисл, аби популяризувати саму ідею бустерної вакцинації. Друге, допомогти там колегам логістично вирішити це питання. Ну і третє, це надати можливість.